Світова виставка роботів стартувала в китайській столиці. Свої новинки презентують виробники з усього світу. Усього понад 300 компаній. Ось це величезний кажан від німців. Траєкторія його польоту виводиться на екран комп'ютера, тож її можна коригувати. А цей робот зуміє приготувати коктейль за хвилину. Його вартість – 300 тисяч доларів. На експозиції показали і робота-копію китайської баскетбольної зірки.